Говоримо про бюджетні кошти, то вони десь беруться, їх хтось продукує і бюджет хтось наповнює. Якраз наповненням бюджету займаються як великі промислові підприємства, якісь там агрохолдинги і гіганти, так само наповненням бюджету займається малий і середній бізнес. Основна функція, на мій погляд, малого і середнього бізнесу – це якраз самозайнятість. Те, щоб люди не чекали від держави, а самі брали, робили, виробляли. От ми сьогодні з вами побачили те, чим славиться Полтавський край. Це всі знають, що це аграрний край, що це житниця нашої держави. Але так само ми робимо і різного роду промислові товари. І у нас є такі наші бренди, як там вишиванка, як наша опічня. І все це має бути підтримано, і обласна рада завжди з готовністю і з радістю підтримує всі ініціативи.